Добрый вечер всем подписчикам и зрителям моего канала «Одесса, 10 ноября». Сегодня в своем вечернем обращении президент нашей страны Владимир Зеленский заявил о том, что вооруженные силы Украины освободили 41 населенный пункт. Хотел бы процитировать его слова. «Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в межах оборонної операції, що триває, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування. Але радіючи, всі ми маємо пам'ятати і зараз, і завжди, що означає цей рух, що кожен крок наших сил оборони – це життя наших воїнів. Життя, які віддаються за свободу для українців. Усе, що відбувається зараз, досягнуто місцями жорстокої боротьби. Досягнуто і хоробрістю, і болем, і втратами. Це не ворог іде, це українці великою ціною женуть окупантів. Як і на сході нашої країни, на Харківщині, як і ще раніше на півночі, Київщині, Сумщині, Чернігівщині, зараз Миколаївщина, Херсонщина. А маємо пройти весь шлях на полі бою та в дипломатії, щоб на всій нашій землі, по всьому нашому міжнародному визнаному кордону були наші прапори, українські прапори, і більше ніколи жодних ворожих триколорів. Отака, друзі, інформація. На секундочку, прошу обратить внимание, 41 населенный пункт. Это просто поразительные успехи нашей армии. Что хочется сказать? Хочется сказать слава Богу за все и огромная благодарность нашим военным. Я на связи, как будет появляться какая-то информация, сразу буду сообщать. До встречи, новых видео, всем пока.